Двометрові залізні ланцюги та замок на батареї. У цій пастці у власному помешканні 22-річна жителька Конотопу провела тиждень. Вирватися змогла, як у кіно. За допомогою манікюрних ножиць відкрила замок і тут же викликала поліцію. Близько тижня вона була прикута ланцюгом до батареї. Заносилась їжа їй туди, до кімнати, де це все відбувалося. І природні потреби вона справляла на пластмасове відро, яке також поставила там її мати біля ліжка. Постраждала, розповіла, поневолила її не хто-небудь, а рідна мати. Обрізала будь-який зв'язок зі світом і заборонила спілкуватися з власним сином. У мене в той же день забрали телефон насильно. Вона в мене його забрала, більше я не бачила свій телефон. Та ті сім-карти, що там стояли. У мене забрали мої документи, документи на мою дитину. Мене спочатку були прив'язали часа на два, може більше. У мене не було поряд з собою годинника. Я не можу сказати, який час я була прив'язана на шнурок від халата. Коли приїхав дядько, він також продовжив мене бити, кричати, що я ніхто і ніщо, зовуть мене не я. Тому що я взяла на себе кредит і звільнилась з роботи. Як це так? Мати постраждалої своєму вчинку знаходить пояснення. Мовляв, дочка набралася кредитів, а працювати ніде не хотіла. Тому всі фінансові зобов'язання лягали на її плечі. А донька ще й до всього зловживала наркотиками. Тому й прив'язала її. Хотіла вберегти від нерозсудливих вчинків. Скажіть, будь ласка, що це за цепи і на що вони тут знаходяться? Знаходяться тут для того, щоб держати дочку від наркотиків і від очередних кредитів. Прив'язали, щоб з дому не ушла. Наразі слідство достеменно з'ясувало одне – мати жодного разу нікуди не зверталася стосовно проблеми з дочкою. Ні до соціальних служб, ні до поліції. Тому їй і чоловікові тепер світить до 5 років позбавлення волі.